даними нашої розвідки, протягом останніх кількох днів з території Російської Федерації через контрольно-перепускний пункт Довжанський у напрямку міста Дебальцево прослідувало 50 військових вантажних автомобілів «Урал» та 20 БМП з особовим складом. А через залізничну станцію Довжанська, що у місті Свердловськ Луганської області, з території Російської Федерації прослідував вантажний потяг, приблизно 40 вагонів, на яких розміщувалася військова техніка, накрита тентами. Водночас на Донецькому напрямку було 5 обстрілів наших позицій з 120-мм мінометів. Але через вмілі дії, мужність та професіоналізм наших бійців обійшлося без втрат.